Hello, my dear students. Вітаю, мої учні. Зараз ми з вами пригадаємо, як утворювати речення в англійській мові. Будемо дивитися структуру речення на основі ось такої граматики, яку ви купували. Англійська мова, середній рівень. На сторінці 28 ми бачимо схему, але вона є англійською мовою, тому можете взяти олівчик і записати собі підписи українською мовою. Отже, давайте поговоримо про речення. В українській мові речення можна будувати різними способами, і суть залишається та ж сама. Наприклад, ви можете сказати: «Вчора у магазині я купив цікаву книгу». Або «У магазині вчора я купив цікаву книгу». Або «Цікаву книгу я купив вчора у магазині». Як би ви не побудували речення, суть залишається те ж саме. Єдине, що ви можете наголосом зробити акцент на якомусь певному слові, і таким чином ми зрозуміємо, що саме ви хочете нам донести і на чому зробити акцент. В англійській мові так будувати речення не можна. Нам завжди потрібно дотримуватись певної структури. А саме, отже, дивимося. Перш за все, що я хотіла би звернути увагу вашу, на що це те, що англійською мовою, щоб довго не писати, наприклад, розповідне речення, заперечне речення, запитальне речення, домовилися позначати коротко. Отже, можете собі зробити такі позначки. Розповідні речення ми позначаємо в дужках, точніше в кружечку, плюсик. Я пишу в дужках, тому що кружечок мені незручно робити. Тобто ми знаємо, що плюсик – це розповідне речення. Англійською мовою це звучить affirmative sentence. Але вам не обов'язково запам'ятовувати, як це звучить англійською мовою. Далі negative – заперечне речення ми позначаємо в кружечку мінус. І заперечне речення позначаємо в кружечку знак питання. Ось так, щоб довго не писати, коротко позначили ось такими позначками. Далі, дивимось на порядок слів в реченні. Ми сьогодні більше зупинимося з вами на розповідному реченні. Отже, бачимо приклад. Subject. Subject – це є підмет. Тобто на перше місце ми завжди ставимо підмет. На друге місце ми ставимо дієслово, verb, англійською мовою звучить. А далі йдуть другорядні члени речення. Це слова, які відповідають на запитання «де», «коли», «чому», «як», «при яких обставинах» і так далі. Тобто всі запитання, які ми можемо поставити, це все буде в нас йти в кінці речення. Отже, ще раз. На перше місце ми ставимо підмет «хто», «що». На друге місце ми ставимо присудок, тобто «що робити», чи «що зробив», «що буду робити» і так далі. І на третє місце ми ставимо другорядні члени речення. Їх може бути декілька. Бачимо, у нас є речення. Mary made her mom a card at school yesterday. Mary зробила своїй мамі листівку в школі учора. Mary – це підмет. Made – зробила – це присудок. Her mom a card at school yesterday – це все є другорядні члени речення. А в заперечних реченнях ми вже також з вами знайомилися, але я тут дуже детально зупинятися не буду, тому що заперечне речення, структури одна й та ж сама, але є деякі відмінності у додаванні допоміжного дієслова. Ну, давайте подивимося, у нас є речення «Mary did not make her mom a card at school yesterday». Ми бачимо, що структура та ж сама залишається. На перше місце це підмет, на друге місце присудок, але перед ним ми ставимо допоміжне дієслово і частку not. А далі другорядні члени речення. Які саме ставити допоміжні дієслова, ми з вами будемо більш глобально вивчати в наступних уроках.
А поки що бачимо, що є незмінним завжди, це заперечна частка нот. А ось допоміжне дієслово, воно буде залежати від часу, який вжитий у реченні. Це коротко стосовно утворення розповідних та заперечних речень. І можете, давайте так ще коротенько глянемо на запитання. В запитальних так само буде порядок слів залишатися таким же. Єдине, що у нас тут зміниться, ми на початку перед підметом додамо запитальне слово і допоміжне дієслово. Як я вже сказала, які саме допоміжні дієслова ми будемо вивчати в процесі уроків наступних. Тому зупинятись детально не буду. Отже, ще раз повторимо на рахунок речення розповідного. На перше місце підмет, хто що, далі дієслово і другорядні члени речення. Так, а зараз я відкрию наступний слайд, і ми з вами зупинимося на утворенні розповідних речень. Отже, у ваших робочих зошитах з друкованою основою відкриваємо сторіночку 71. Перша вправа. Unscramble the sentences number. Перестав слова та запиши речення. Пронумеруй. Дивимось перше речення зразок. Ми маємо слова always, Bob, has, home, dinner, at, his. Always – завжди. Далі ми бачимо уважно, якщо подивившись на речення, точніше на частинки цього речення. Боб з великої літери. Це може бути перше слово в реченні або десь всередині, тому що це ім'я. І бачимо home з крапочкою. Отже, ми робимо висновок, що це останнє слово в нашому реченні. Давайте порахуємо кількість слів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 слів. Отже, давайте відмітимо коротенько циферками, що у нас буде яким по порядку словом в реченні. Отже, якщо 7 слів, значить home у нас буде 7. Далі дивимося великих слів з великої літери в нас єдине. Отже, Bob це буде перше. One. Далі, згідно правила, Bob це у нас підмет, далі має бути присудок. Дивимося, яке слово у нас відповідає на запитання, що робити. У нас є слово has. Отже, has має бути у нас другим. Так, але у нас є ще слово always. Always – це є слово-маркер, яке показує нам частоту. І ми запам'ятовуємо, що слова такі як always, sometimes і подібні слова, які показують частоту, ми їх ставимо в реченні перед підметом. Тому другим у нас буде always, а третє буде has. Далі, у нас залишилось три слова. Отже, ми маємо Bob, always, has. Bob завжди має що? Dinner. Буде у нас четверте. At – п'яте. І his – його. А? І home – сьоме. І маємо слово. Bob always has dinner at his home. Це те, яке я побудувала, але все-таки, бачите, я зробила помилку. Bob always has his dinner at home. Але те речення, яке я побудувала, також може бути. Тобто можемо сказати саме конкретно, що він в своєму домі, або він свій обід. Да? Тобто ще хочу проакцентувати, що англійці, американці, вони завжди дуже сильно акцент роблять на тому, що це моє, моє. Тому все-таки от his вони ставлять тут недаремно перед dinner, тобто вони скажуть, я їм свій обід чи свою вечерю вдома.
Або можемо проакцентувати, що саме в себе вдома, в моєму домі, да? Тобто at his home, не в сусідському, не десь на роботі, а вдома. Тому два варіанти речень є можливим, тут у нас записано лише один варіант. Ну, ось ми на ньому більше будемо робити акцент. Далі, дивимося друге речення. Sundays, her never does Helen homework on. Спробуйте самі розставити слова в правильному порядку. Якщо потрібно більше часу, можете поставити відео дане на паузу. І далі слухаєте, перевіряєте, чи співпав ваш варіант речення із тим, який має бути. Отож, бачимо. Sundays з великої літери. Але бачимо в кінці крапочку. Отже, це слово в нас першим не буде. Маємо ще одне слово з великої літери – Helen. Напевно, Helen буде у нас першим. Ставимо циферку 1. Далі – Sundays з крапочкою, отже, це буде останнє. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Отже, тут ми ставимо 7. 7. Отже, Helen має бути слово «робити». Does. Але у нас є ще слово never. Never, так само, як в попередньому реченні, є часовим словом-маркером, яке говорить нам частоту, так? Ніколи. Отже, ми поставимо на друге місце never, а потім does. Helen never does. Знову ж таки, має бути її, так? Her homework on Sundays. По неділях. Ми знаємо, що on ставиться завжди перед днями тижня. Записуємо речення. Helen never does her homework on Sundays. Helen never does her homework on Sundays. Helen never does her homework on Sundays. Записуємо в зошит. Щоб записати, поставте відео на паузу, запишіть і дивіться урок далі. Третє речення. Jane tidies sometimes the up in morning. Рахуємо слова. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 слів. І morning у нас із крапочкою. Отже, тут у нас буде 7. Далі Jane з великої літери, отже, це буде перше. One. І це підметом підходить. Шукаємо присудок. У нас є tidies. Ми знаємо, що tidy up разом буде, так, прибирає. І є ще слово sometimes, яке є часовим словомаркером. Отже, sometimes ми ставимо перед підметом. І воно буде у нас другим. Jane sometimes tidies up in the morning. Jane sometimes tidies up in the morning. In the morning є усталеним виразом, і завжди ці три слова йдуть разом. Тому ми їх тут і поєднали. Запишемо дане речення. Jane sometimes tidies up in the morning. Jane sometimes tidies up in the morning. Jane sometimes tidies up in the morning. Jane іноді прибирає вранці. Наступне речення. 4. Goes o'clock bed at 2-9 always Kate. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 слів. So it's 8. Далі, з великої літери у нас тільки Kate. 1. Шукаємо присудок. Goes. Є у нас слово always. Always ставимо перед присудком. Отже, це буде у нас number 2. Goes 3. Далі, bed at 2,
9 і o'clock. Отже, ми можемо сказати 9 o'clock, це буде в кінці. Перед годинами ми вживаємо at, прийменник. Отже, Jane always goes to bed at 9 o'clock. Let's write down. Давайте запишемо це речення. Jane always goes to bed at 9 o'clock. Jane always goes to bed at 9 o'clock. І давайте пронумеруємо наші малюночки. Циферка перша у нас вже стоїть. Друге про домашнє завдання. Two. Третє прибирання. Three. And four. Well, that's all. The next task. Наступна вправа дивимось. Exercise 2. Make up sentences with before and after. Use the text. Склади речення зі словами before – перед, та after – після. Скористайся текстом. Маємо приклад. I go to school after breakfast. Я ходжу до школи після сніданку. Або я йду до школи після сніданку. Let's read the text. Давайте прочитаємо текст. I brush my teeth at 7 o'clock. Then I have breakfast. I go to school at 8 o'clock. Then I have lunch with my friends. I read books at 3:30. Then I play with my brother. I go to bed at 9 o'clock. Let's translate. Давайте перекладемо. I brush my teeth at 7 o'clock. Я чищу мої зуби о 7 годині. Then I have breakfast. Потім я снідаю. Якщо дослівно брати, то потім я маю сніданок. I go to school at 8 o'clock. Я йду до школи о 8 годині. Then I have lunch with my friends. Потім я обідаю зі своїми друзями. Або я маю ланч зі своїми друзями. I read books at 3:30. Я читаю книги о половині після трьох, тобто це після третьої, тобто це півчетверта, так? Або о 3:30. Отже, я читаю книги о пів на четверту. Then I play with my brother. Потім я граюся з моїм братиком. I go to bed at 9 o'clock. Я йду до ліжка, тобто я лягаю спати о 9 годині. Давайте складемо речення. Наприклад, давайте скажемо, що я снідаю перед тим, як я йду до школи. Пробуйте скласти речення самі, а далі перевіряйте, чи ви так само склали. Якщо вам мало часу, ставте відео на паузу. I have breakfast before I go to school. Let's write down. Давайте запишемо. I have breakfast before I go to school. I have breakfast before I go to school. Наступне речення. Я маю ланч з друзями перед тим, як я читаю книги.
I have lunch with my friends before I read books. Let's write down. Запишемо. I have lunch with my friends before I read books. Наступне речення. Я граюся з моїм братиком після того, як я прочитаю книги. I play with my brother after I read books. I play with my brother after I read books. After I read books. І ще одне речення. Наприклад, я читаю книги. Ні, не книга. Я граюся з моїм братиком перед тим, як лягти спати. Або я лягаю спати після того, як пограюся з братиком. Ми вже двічі використали слово before. Давайте використаємо слово after. Отже, I go to bed after I play with my brother. I go to bed after I play with my brother. Так, виконали дане завдання. Давайте тепер перейдемо до наступної сторінки 72. Так, зараз я спробую відкрити. Потрібно нам. Нам сторінку, так. Так, зараз я знайду. Потрібно нам сторінку. Так, є. Отже, переходимо. А наступна сторінка 72. Перше завдання. Match tick what you do. З'єднай, познач галочкою дії, які ти виконуєш. У нас є такі посередині два кружечки. Healthy life. Здоровий спосіб життя, unhealthy life, нездоровий спосіб життя. Отже, які дії ми виконуємо для того, щоб мати здоровий спосіб життя, healthy life і unhealthy life. Отже, маємо такі вирази. Having fun. Розважатися, watching a lot of TV, дивитися багато телевізору, тобто багато часу дивитися телевізор, keeping fit, підтримувати себе у формі, eating sweets, їсти цукерки, going to bed early, рано лягати спати, doing sport, займатися спортом, going to bed late, пізно лягати спати, eating fruit, їсти фрукти, playing computer games, грати у комп'ютерні ігри, eating healthy food, їсти корисну для здоров'я їжу. Перше у нас уже з'єднано. Having fun,
Це є healthy life. Watching a lot of TV. Це у нас unhealthy life. Keeping fit. Підтримувати себе у формі. It's healthy life. Eating sweets. It's unhealthy. Going to bed early. It's healthy. Doing sport. Healthy life. Going to bed late. Unhealthy. Eating fruit. It's healthy. Playing computer games. It's unhealthy. Oh, I'm sorry. I made a mistake. Я зробила помилку. Playing computer games. Eating healthy food. Їсти і корисну їжу для здоров'я. It's healthy. Well, and now let's make a ticks. Давайте зараз позначимо галочкою те, що ми робимо, так, у нашому житті. Я буду розповідати про себе, позначати, а ви про себе позначите. Отже, я в своєму житті для здоров'я, healthy life, так, я маю having fun, keeping fit, going to bed early. Хоча іноді можу порушити це правило, але це є дуже недобре для мого життя, саме щоб воно було здоровим, так? Але часто стараюся все-таки дотримуватись правил. Going to bed early. Далі. Doing sport. Eating fruit. And eating healthy food. Це все є в моєму житті. І давайте позначимо, що ж ми робимо не зовсім корисно для нашого життя. Все-таки іноді це трапляється. Іноді можемо, да, довше затриматися з... Так, тільки я хочу позначити це трошки іншим кольором, тому що це у нас є не дуже корисно. Отже, watching a lot of TV. Іноді буває, що можемо дозволити собі трошки з'їсти більше цукерок, хоча це не корисно. Going to bed late, як я вже говорила, іноді можу порушити. Ну, в ігри я комп'ютерні не граю, тому тут я нічого ставити не буду. Отже, а ви зробіть, будь ласка, помітки, поставте галочки стосовно вашого життя. Так, і маємо ще одне завдання. Exercise 2, права друга. Write answers, напиши відповіді. Перше запитання. What three healthy activities do you usually do? Яких три діяльності, які є корисними для нашого життя, для нашого здоров'я, ви робите? Отже, тут ви маєте позначити на основі першої вправи. Можете взяти вирази з першої вправи. Отже, давайте спробуємо скласти речення. Я складу речення на основі свого життя. Отже, складаємо. Запитання завжди є частина відповіді. You ми замінимо на I usually, а замість do я напишу, які саме діяльності я роблю, так? Так, отже, давайте запишемо. I usually. Так, що я роблю? Три речі. I usually. Eat healthy food. Тобто ми бачимо ing, закінчення ing, ми забираємо з першої вправи. Від її слів у першій частині, у першій вправі, яку ми робили. Healthy food. Так, кома, що ще я роблю? Go to bed early. And, і перед останнім виразом,
ми вживаємо або останнім словом речення завжди ми вживаємо and. And eat fruit. Так, ось. Ось таке речення вийшло у мене. Ви складіть про себе. Так, і друге. How many hours a week do you play in the park or playground? Скільки годин на тиждень ти граєшся у парку або на гральному майданчику? Ну, я на гральному майданчику як так не граюся, але люблю гуляти у парку. Тому я скажу, що граюся, так, але я насправді більше прогулююсь. Отже, я скажу так, скільки годин на тиждень, це якщо по годині щодня, в середньому, так, то це вийде 7 годин на тиждень. А іноді на вихідні можу не ходити, тому вийде 5. Давайте напишу 5 годин на тиждень. Це так, як щодня по годинці для здоров'я прогулятись дуже корисно. Можна і довше, але в середньому, так? Отже, знову ж таки, дивимось на речення. В реченні завжди є частина відповіді. Значить, я I play in the park. Далі, замість how many, ми скажемо кількість годин. 5 hours a week. Далі пишемо I play in the park. Можна замінити на work. Якщо ви не граєтеся, то гуляєте. I work in the park or playground. Давамо так, на гральному майданчику. Playground 5 hours a week. Ось таке речення у мене вийшло. Ви можете скласти про себе речення, так? Так, давайте зробимо так. Так, I play in the park or playground 5 hours a week. Так, ми з вами виконали всі завдання. Молодці. І на цьому у нас з вправами поки що все. І ще одну останню вправу хочу вам запропонувати, так як у нас вже останній з вами урок сьогодні, то давайте ми на сторіночці 78. У нас є остання сторінка, де ви її розфарбувати можете і зараз ми тут прочитаємо, виконаємо завдання. Це останнє завдання буде. Отже, зараз я відкрию цю сторіночку. Так. Так, і демонструю вам її. Отже, це сторінка 78. Бачимо завдання. Color and read. Розфарбуй і прочитай. Отже, ми бачимо малюночок, де дітки вже відпочивають на морі. І є такі слова. Enjoy summer holidays. Enjoy – це насолоджуватись, отримувати задоволення. Саме літо або літній. Holidays – канікули. Отже, приємних літніх канікул вам, так? Тобто отримайте задоволення від ваших літніх канікул. І внизу у нас є ще один вираз – have fun. Розважайтеся. Have – це мати, fun – розвага, майте розвагу. Але ми перекладемо як розважайтеся. І ваше завдання останнє – це розфарбуйте цей малюночок. Уявіть, як ви вже відпочиваєте. Що ви влітку плануєте робити, щоб все у нас вийшло, щоб все було спокійно, мирно і сяйло ось таке гарне, яскраве сонечко. І небо, щоб було у нас безхмарним. Отже, бажаю вам гарного літа. Enjoy your summer holidays. Bye-bye!